У місті, де є багато магазинів, багатоповерхових будинків і, звичайно ж, доріг. А по дорогах нашого міста, як ви вважаєте, що їздить? Так, звичайно, це транспорт. А який ви знаєте транспорт? Звісно, пасажирський, вантажний та транспорт спеціального призначення. Пасажирський транспорт перевозить тільки що? Молодці! Пасажирський транспорт перевозить пасажирів, а вантажний? А вантажний перевозить вантажі. Транспорт спеціального призначення – це машина швидкої допомоги, пожежна машина та поліцейська машина. Рух на дорогах нашого міста дуже жвавий та швидкий, тому нам з вами особливо треба бути уважними на дорогах і виконувати всі правила дорожнього руху. Я знаю, що ви всі любите гратися машинками, в нас у групі їх дуже багато. І ось сьогодні я перебирала машинки і знайшла саме цю машинку. Подивіться, як ви думаєте, що це за машинка? Добре, це гоночна машинка. Вона предназначена спеціально для змагань на дорогах. Я вам хочу запропонувати сьогодні сконструювати гоночну машину із паперами. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, покласти його горизонтально і зігнути навпіл. Притискаємо, розглажуємо. Тепер верхній куток нам потрібно загнути донизу, щоб утворився ось такий трикутник. Притискаємо, зглажуємо. З іншої сторони робимо те саме. Тягнемо донизу кутик, притискаємо, розглажуємо. Розгортаємо. Тепер беремо нижній кутик і тягнемо доверху з однієї сторони, щоб вийшов ось такий трикутничок. Те саме робимо з іншої сторони. Беремо кутик і тягнемо доверху. Притискаємо, розглажуємо. Розгортаємо. Тепер у нас ось тут ми отримали ніби хрестики. Тепер оці дві сторони, середні, ми притискаємо до середини, а верхню частину розглажуємо, щоб утворився ось такий трикутник, схожий на жабку. Перевертаємо, з цієї сторони робимо те саме. Дві середні сторони притискаємо, а верхню частину розглажуємо. Ось така жабка в нас ще одна утворилася. Перевертаємо. Тепер, дітки, у нас ось серединка. Оцю частину ми згинаємо до серединки. Притискаємо, розглажуємо, перевертаємо. Тепер так само з іншого боку. Оцю частину згинаємо до серединки. Притискаємо, розглажуємо. Ось така конструкція у нас вийшла. Тепер ось цей трикутничок будемо згинати до серединки, щоб отримати ще один трикутничок. І з цього боку так само згинаємо і отримуємо ще один трикутничок. Тепер перевертаємо, згинаємо навпіл, щоб оці кінчики сховати в оці дві дірочки. Ховаємо кінчики в дірочки, притискаємо, ззаду робимо бампер, підіймаємо крила. Ось така гоночна машина у нас вийшла. Я вам бажаю успіху. До зустрічі. Дякую за увагу.